Так, і в споживанні рок-музики червоні гітари, скальдові, значили більш, ніж, мабуть, всі інші. Шановні колеги, ми починаємо трансляцію, тому я мушу нас поки що перебити. Отож, вітаю на події Центру міської історії, яка проходить спільно, ну, вона відбувається і реалізовується спільно з Інститутом Адама Міцкевича. Це є проєкт, який має назву «Міські фрагменти, простір, медіа та візуальність». І цей проєкт – це не є просто онлайн-лекції. Ми плануємо, що ці лекції, одну з яких ви сьогодні почуєте, побачите, вони стануть частиною курсу, навчального курсу, в якому можна буде показувати історію ХХ століття через перспективу, наприклад, Львова, але брати до уваги і польські наративи, і українські наративи. Тобто, як спроба відійти від цієї етноцентричної якоїсь моделі, особливо в таких складних місцях, як наше місто, і показати її більш складною. Сьогоднішня лекція, вона стосується ширшого контексту, вона не тільки стосується Львова, а більше за всієї радянської України. Я дуже радий зачитати кілька слів про цей виклад. Ми дуже раді, що доктор Василь Косів погодився взяти участь у цьому проєкті. І він виголосив лекцію, яку ви зараз почуєте. Вона має таку специфічну назву «Західна отрута в українському плакаті пізнього соціалізму». Я сподіваюся, ви розумієте, що західна отрута – це фактично мова ідеології радянської того часу, або як описували впливи, західні впливи у радянському мистецтві, в радянській культурі. І не в останню чергу через це ми запросили коментатором до цього викладу професора Сергія Жука, який є українського походження, але американський історик з університету Болла в Індіані, і він робить дуже важливу справу тим, що включає в радянознавство чи в історію Холодної війни теж наративи, пов'язані з Україною. Але ще раз повернемося до Василя Косіва, доктор мистецтвознавства, доцент кафедри графічного дизайну Львівської національної академії мистецтв. Василь Косів був відзначений за свою книгу «Українська ідентичність у графічному дизайні 45-89 років» на кількох форумах, на Львівському форумі видавничому, а також отримав відзнаку як книжка року 2019 року. Василь Косів за своєю освітою є більше художником, але він потрохи трансформувався в історика мистецтва, я би сказав, теж історика, і в нього є дуже хороша можливість, власне, поєднувати візуальні студії, історію мистецтва із класичною історіографією, і в тому, мені здається, цінність його роботи. Перед тим, як ми перейдемо до прослуховані перегляду лекції Василя, я запрошую його сказати кілька слів. От він у нас в живому форматі, а ви побачите більш запис. І я теж хочу наголосити, що ця подія, вона транслюється на каналі, YouTube-каналі Центру міської історії. Більшість наших слухачів є там. І ті, хто слухає нас на YouTube-каналі, ви можете задавати питання і пану Василю, і пану Сергію. І ми їх тут озвучимо, тобто наші колеги, вони читають коментарі на каналі. Будь ласка, Василь. Дякую Центру міської історії і дякую усім, хто до нас приєднався. Я бажаю вам гарного слухання лекції, а поговоримо вже опісля. Наш регламент простий. Ми зараз слухаємо лекцію, потім будемо мати коментар пана Сергія Жука, і після цього можемо прийти до обговорення. Всім привіт! Ми поговоримо сьогодні про західну отруту, отрута, як бачимо, в лапках, в українському плакаті пізнього соціалізму. І перед тим, як почати розглядати ці плакати і говорити
цю розкривати цю тему. Я би почав з такого діалогу. Отже, уявимо собі 86-й рік. Київський будинок кіно готується до кінофестивалю. Приходить художник плаката Ашота Рутюнян і приносить свій варіант, свій проєкт плаката до цього кінофестивалю. Засідає художня рада, і один з членів художньої ради каже: «А ви зверніть увагу, це ж хмари не наші, це хмари зарубіжні». Ашот відповідає: «Які зарубіжні? Про що ви говорите? А ви член партії?» «Так, ну і що? А чому ви такі хмари намалювали? При чому тут член партії і хмари? Ви що, хмар не бачили? Це ж грозові хмари. А чому грозові? Поясніть. Над Києвом і грозові хмари». Такий доволі, я б сказав, сюрреалістичний діалог. Про що він говорить? Він говорить про те, що члени художньої ради, відповідно, це був представник партії, які входили в художні ради, які затверджували плакати, вони стурбовані. Вони бачать, що з плакатом щось не те. А звичайно, Ашот Рутюнян специфічно це намалював, очевидно. Він розповідав, що там було багато такого сюрреалізму. Але слово «сюрреалізм» не звучить. Не звучить ніякі застереження, не звучать щодо змісту чи якихось конкретики щодо стилістики. Але видно, що це хмари зарубіжні, як би це абсурдно не звучало, що це щось не наше. Отже, ми поговоримо про ці впливи не нашого, буржуазного, зарубіжного на український радянський плакат пізнього соціалізму. Ми бачимо у 70-х, 80-х роках сюрреалізм, бачимо оп-арт, бачимо поп-арт і навіть психоделію в плакатах, які видаються державними видавництвами за державний кошт і, відповідно, супроводжують. Переважно це естрадні плакати, тому вони супроводжують виступи українських радянських артистів. Звідки ж взялася ця отрута і як же ж ці прояви проникали до Радянського Союзу? Відлік тут треба вести з 57-го року, з великого фестивалю молоді і студентів, який відбувався у Москві в той же рік, і до цього фестивалю готувалися. Це була перша така велика подія, коли до Радянського Союзу приїхали, мали приїхати тисячі людей, молодих людей, як тоді вони казали, прогресивної молоді, але все ж таки з капіталістичних країн. І от бачите, до фестивалю готуються, вишиванки одягнули, на бандурах грають, і ось-ось ці гості приїдуть. Приїздять гості, це виглядає зовсім інакше. Що привозять ці гості? Ці гості привозять джинси, що для молоді просто було чимось неймовірним. Вони привозять рок-н-рол, вони привозять музику, вони привозять англійську мову і цей сленг англомовний. Отже, це величезне зіткнення і це величезний стрес, який, скажімо так, тривав ще багато-багато років. Очевидно, я тут трішки перебільшую, не одна подія, але загалом хрущовська відлига і оце відкриття радянського світу на впливи Заходу, воно мало кілька таких етапів, подій. Наступного року, в 58-му, відбувається велика виставка мистецтва соціалістичних країн, країн соціалістичного табору у Москві. І, відповідно, ці віяння, ця естетика Заходу, вона поступово, звичайно, в більших містах швидше, але вона проникає в середовище, передовсім радянської молоді. Це викликає занепокоєння. Ми вже в 57-му році, ще перед фестивалем, бачимо ось таку доповідну записку міністра культури СССР, яку він пише в ЦК КПРС. Тут довгий текст, але йдеться про те, що молоді радянській все це подобається. Буржуазна занепадницька художня культура їй подобається. Молоді люди симпатизують цим творам на виставках. Вони захищають в результаті формалізм
і так далі, і так далі, і так далі. І зрештою, в кінці вони виступають проти методу соціалістичного реалізму, що було святим. Зауважте, це початок 57-го року, навіть ще фестивалю не було. Але коли з'являються оці контакти, коли їх стає більше і більше, то, звичайно, симпатиків цієї західної естетики стає ще більше і більше. Звичайно, що цей фестиваль в Москві проходить, виставки в основному в Москві і в Ленінграді. Найбільш масовими каналами і цими джерелами інформації про те, що відбувається на Заході, була періодика. Періодика соціалістичних країн, періодика зі Східної Німеччини, з Болгарії, з Угорщини, яку можна було вільно, порівняно вільно переплачувати радянським громадянам. Тому що це соціалістичні країни, відповідно, можна тут це читати. Але і в журналах от східнонімецьких, і особливо польські журнали, вони репродукували там усе те, що відбувалося на той час у країнах буржуазного світу. Таким чином, вони ставали такими каналами інформаційними, з яких просто дізнавалися художники в СССР, зокрема тут в Україні, про все те, що відбувається за кордоном. Так що поінформованість була доволі сильна. Причому ці журнали – це не тільки професійні журнали, такі як «Проєкт польський», але це також такі журнали, як «Ти і я» чи інші, в яких оце просто оце оформлення, воно, оці обкладинки і ті ілюстрації, все те, що було всередині, воно просто ну, зносило голову метафорично нашим вихованим на соцреалізмі молодим художникам. Тобто це було щось неймовірне, і це був якийсь паралельний світ, який став раптом доступним. Занепокоєння це наростало, занепокоєння ідеологів партійних органів. І, відповідно, з'являється ціла армія мистецьких критиків, яка протиставляє радянську естетику цій буржуазній. Вони вже не приховують, вони вже самі в цих книжках репродукують ці твори західні, але вони їх оголошують гниллю, сміттям і всім тим, що просто так чи інакше занепаде, помре і так далі. Дуже парадоксально, саме ці книжки стають джерелами інформації про те, що відбувається на Заході. Зокрема, якщо ми на обкладинці бачимо такий чудовий оп-арт, то ми дізнаємося про нього саме з цих книжок. І зауважте, як тут обкладинка, як тут назва трактує по ту сторону. Тобто ми маємо якби два світи. Маємо світ добра, світ зла, світ щасливої радянської дійсності, а по ту сторону є оце занепад і загнивання. Але що робити, коли по ту сторону опиняються якісь речі, які створені в Польщі? Тому що Польща належить до цієї сторони. Країна в соціалістичному таборі, але в Польщі ми маємо ось такий, скажімо, приклад плакату до Варшавського бієналі, який просто наслідує і просто в тренді тодішнього захоплення оптичним мистецтвом і оп-артом. І, відповідно, те, що робить Ленс Вайман для Мехіко, те ж саме через два роки ми маємо в Варшаві на бієналі. Відповідно, це занепокоєння, воно щораз частіше концентрується саме на Польщі. Тому що поляки якось відрізняються. Вони в цьому соціалістичному таборі роблять таке, вони є настільки зухвалими, що не могли би собі дозволити робити румуни, угорці чи інші. І тут видно критику цієї виставки 58-го року, де поляки були, як тут, кричущим винятком із загального реалістичного тону. Тобто в Польщі відбувається щось дивне, і вони є якоюсь аномалією. Але вони є по нашу сторону, тому інформація їхня може спокійно сюди проникати. Усі художники, плакати, з якими були записані інтерв'ю, це ті, хто сьогодні в похилому дуже часто віці і пригадують дуже добре, власне, 70-ті роки,
чи навіть трішки швидше, вони говорять про цю періодику і, зокрема, про журнали з Польщі, як про певну альтернативну освіту. Тут просто фантастична цитата одного викладача марксизму-ленінізму, пригадує Георгій Шевцов, який каже: «Його падліца учать, а він йде в бібліотеку і просить журнал «Польща». Тобто це така невдячність. Як же ж так? Тебе радянська влада тут виховує, вчить і показує тобі кращі зразки, а ти ж, сволоч, йдеш і журнал «Польща» розглядаєш, і більше тобі це подобається, ніж те, що ми тобі, ніж це, що ми тобі говоримо і показуємо». Відповідно, аргумент який? Каже Шевцов: Польща – соціалістична країна, і вони роблять таке, значить, і нам можна. І цей аргумент вбивчий, тому що, справді, що ж ти заперечиш? Польща, значить, Республіка Людова, і все там під контролем радянської влади. Відповідно, нема чому заперечувати. А от поляки, як каже Шевцов, були просто геніями з точки зору, передовсім, мистецтва плакату. Тут треба сказати про два, якби, такі канали впливу і два аспекти. З одного боку, Польща була інформаційним майданчиком, і через ці журнали показували все те, що діялося у світі, але Польща також мала оцей феномен плакату, польського плакату, який на весь світ був знаний. І оці підходи, ці методи поляків до творення плакату, вони були просто неймовірними для, власне, українських художників. І це справді була велика школа для усіх. Те ж саме говорить Олег Викленко з Харкова. До нас весь Захід йшов, це через Польщу. Говорить Володимир Лісняк. Багато з тих стилістик, з тих трендів, вони сприйняли як польські. Навіть якщо поляки у своїх роботах, скажімо так, використовували не свої знахідки, не свої винаходи. Але для українських, радянських художників плаката це були поляки. І джерелом, скажімо, знання про психоделію чи про психоделічну стилістику були не британці чи, скажімо, якісь там фріки з Каліфорнії, а це були якраз поляки. Отже, самі польські художники плакату, і тут я мав можливість розмовляти з М'ячеславом Василєвським, вони були свідомі цієї місії. Вони зустрічалися з радянськими художниками і, відповідно, розуміли, що вони мусять їм щось показати, що через них проходить оця інформація. І, відповідно, жартома так називали, самі називали свою Польщу найвеселішим бараком у соціалістичному таборі. Тому що вони спокійно могли виїхати до Франції чи виїхати ще кудись, а їхні колеги, друзі з Угорщини чи з Румунії не могли собі цього дозволити. Тобто Польща звучить у цих матеріалах, у архівних матеріалах спілки художників, в обговореннях і в цьому професійному дискурсі постійно. Тобто від кінця 60-х років ми маємо в архівах оце план роботи секції на 68-й год. Це секція плакату київська. У них запланований відбір до виставки на бієналі. Бієналі в Варшаві стає таким дуже важливою подією що два роки, і 68-го року відкривається цей музей плакату. І це така мекка для українських художників. Усі вони або були там, або посилали роботи туди, або принаймні розглядали жадібно всі ці каталоги, які хтось звідти привозив. І от 68-й рік, відбір робіт на бієналі. А в протоколі за 76-й рік ми бачимо, що звітуються художники перед тими, хто не їздив. Тобто одні їздили, другі не їздили, але от Шостя показує діапозитиви. Художник плаката Віталій Шостя. Тобто фактично ті, хто навіть не їздили, за посередництвом своїх колег, вони дізнавалися, по-перше, про польський плакат, а по-друге, про плакат японський, американський, французький, швейцарський і всі ті зірки
були представлені в Варшаві на Бієналі. Таким чином, це була якби це був такий найкращий інформаційний канал, коли щось я там був, привіз слайди, все це перефотографовувавши ретельно, і показував це в спілці художників в Києві. От 84-й рік, зауважте, знову Шостя звітує про зустріч з художниками Польської Народної Республіки. Тобто він знову показує слайди і каталоги. Тут треба сказати, що в системі оцього спілчанського життя там обов'язковими були певні лекції, семінари з політосвіти. Приходили з ідеологічних відділів партії співробітники, читали лекції. Тобто вони цих художників якби ідеологічно підковували. Але те, що ми бачимо з архівів, те, що ми бачимо з тих ретельно зафіксованих стенограм, показує, що є паралельний канал, є паралельна освіта, яка говорить, очевидно, про щось зовсім інакше. І не маємо ми навіть сумніву, що те, що показує Шостя в цих слайдах, більше має вплив на цих художників, ніж ота лекція з представника ідеологічного відділу партійного і якісь там політінформації. Таким чином, цей вплив і ця Польща стає якби такою таким вікном, такою школою, і це знову ж таки. Шостя говорить, зрештою, те саме. Це стає місцем у завісі, через яке можна було пронести одну валізу. Так гарно він тут метафорично висловлюється. Все, що було в Європі, йшло через Польщу. Знову ж таки, ми маємо велике занепокоєння. Велике занепокоєння цим польським впливом і цим каналом. Зупинити це ніхто не може. Стримати і, якби сказати, опаплюжити ніхто не може, бо це соціалістичні наші колеги. У них плакати, які присвячені якимось там партійним з'їздам чи якимось подіям, чи навіть плакати польські з техніки безпеки. Вони якісь такі неймовірні і зовсім не соцреалістичні. І зробити з цим щось дуже складно. І, відповідно, дуже цікаву тактику знаходять ідеологи і мистецтвознавці, вони пишуть, що польські майстри базувалися на вивченні радянського плакату 20-х років. І тому вони такі круті, тому вони такі хороші, і тому вони такі цікаві. Вони насправді вчилися на радянському плакаті. І це дуже цікава публікація, 79-й рік. Вона показує фіаско, вона показує програш, вона показує те, що змирилися. Змирилися всі, що цей канал є, цей плакат кращий, на ньому всі вчаться. Ну і добре, нехай так буде. Отже, ми говорили про цю отруту заходу західних стилістик, яка проходила найбільше через Польщу, через такий інформаційний канал. Давайте глянемо, як же ж це виглядало в плакаті. Давайте подивимося на конкретні твори. І тут треба сказати, що найкраще це проявляється у естрадному плакаті. У естрадному плакаті, тому що це специфічний жанр. З одного боку, цензура там не була така строга, а з іншого боку, це дуже було співзвучно музиці і всьому цьому руху вокально-інструментальних ансамблів. Для органів безпеки, для партії виглядало безпечнішим створити радянські альтернативи у вигляді цих ВІА, вокально-інструментальних ансамблів, аніж молодь буде ходити і наспівувати Бітлз чи якісь інші пісні з буржуазного світу. Тому це підтримувалося, сприяли цьому. І тут треба нагадати, як же ж виглядала, як же звучала ця музика. Оце були такі гібриди української якоїсь мелодики з західними ритмами, з західним звучанням і західними якби трендовими музичними конструкціями. Те ж саме було в одязі. Якщо ви подивитеся на відео чи на фотографії, то ми маємо усі ці
патерни, вишиванки і аплікації ніби з народного одягу, але накладені на крій, абсолютно модний західний крій модного одягу, розширені донизу штани і так далі, ну і про зачіски можна говорити, і про все інше. Тобто це є така гібридність. Можливо, найкращою ілюстрацією цієї гібридності є ансамбль Кобза і їхній винахід поєднання електрогітари і бандури, з якого вони створюють електробандуру. Тобто оця електробандура – це є така гарна, як би сказати, метафора усього того, що я зараз буду показувати. Отже, як виглядав сюрреалізм? Сюрреалізм виглядав так, як це було в 70-ті роки на численних рекламних якихось шпальтах в журналів. Тобто сюрреалізм у 60-ті він був все ще на піку. І от Рене Магріт, що в кінці 20-х чи в 30-х роках малював, те потім робив знову в 60-х, тому що сюрреалізм був цікавий також і в той час. Але це був один з тих стилів, якого найбільше надуживали чи зловживали. Тобто він був всюди. Реклама комерційна була переповнена от таким сюрреалізмом. І тут питання велике, чи це під впливом Магріта, чи це під впливом цих рекламних шпальт в цих журналах західних. Але ми маємо, ось Валерій Вітер робить такий плакат для Кобзи. Ну і тут знову ж дуже важливе оце поєднання. Стилістика ніби якась не наша, оцей сюрреалізм, а що таке Кобза? І оця семантика та і назва ансамблю, вона дуже українська. І маємо в цьому поєднанні українське, але не радянське. І от оце дуже було важливе, такий комунікаційний такий аспект цих плакатів. А що Таротюнян робить? Він був загалом художником двох київських кінотеатрів, і він малював такі гіперреалістичні афіші для кіно. І, очевидно, тут вплив титрів. Ну, ми тут точно бачимо якісь зоряні війни чи ще щось. Але це українська група «Стожари». І коли «Стожари» – слово, та ми маємо в, так би мовити, естетиці «Зоряних воєн», то це, знову ж таки, те ж саме. Це є електробандура, та? Це є поєднання чогось українського і цього західного. Петрененка він тут зображає в такому образі якогось воїна, який врятував щойно весь світ, чи якогось самурая, там, або він зараз врятує це місто. Отакий тут не стільки Петрененко, як голова Петрененка вширяє над водами. І дуже гарно тут можна ілюструвати власне ці концепти сюрреалізму, в яких мусить бути щось дивовижне або моторошне. Оце такі два поняття чи два концепти, які для сюрреалізму дуже, дуже характерні. Про цю моторошність пише Фройд в одноіменному своєму тексті, і це дуже багато експлуатують власне сюрреалістами. Тобто це моторошно, коли голова фактично з води вилазить, а там якісь риби, там якісь ще щось. Ну і що говорить сам Ашот про цей художник? Коли я його запитав про ідею, яка ж була ідея, а він каже, та нема ніякої ідеї. Могло бути так, а могло бути сяк, а могли бути ще й капля, а в каплі портрет і так далі, і так далі, і так далі. І тут, розумієте, це є як найкраще співзвучне до самого маніфесту сюрреалізму 24-го року. Знову ж таки, суть сюрреалізму в такому чистому психічному автоматизмі, де ти виражаєш, чи вербалізуєш, чи візуалізуєш все, що тобі прийшло в цю секунду в голову. Тобто тут немає ідеї, немає сюжету. Це просто такий потік власне цих якихось думок, які в тебе є в дану секунду. Треба сказати, що сюрреалізм в часи перебудови, він дещо трансформувався. Ми маємо якби візуальну мову ту саму, але він тут має ідею, і тут є такі концептуальні зображення, такі метафори складних понять. В даному випадку Вишневський з Панфіловим роблять такий сильний образ
геноциду культури, геноциду народу. І якби тут сюрреалізм був добрий, щоб зашифрувати в такому образі щось складне і щось, що хотілося висловити. Те ж саме тут можна сказати про плакат Валерія Вітера з цими дзвонами. Його, до речі, цензори питали, а що ж це таке, чому це над Києвом нічне небо, чому це дзвони, вночі дзвонять, ви на що взагалі натякаєте? Та Вітер не розгубився, треба сказати. І каже, так вони ж не вночі, вони просто в космосі, а в космосі завжди ніч, тому це просто так має бути. Ну і цей плакат надрукували. Таким чином цей сюрреалізм був або повністю автоматичним, або мав якусь метафоричність в часи перебудови. Але якщо ми говоримо про візуальні такі прийоми, і вони характерні, і вони якби дуже співзвучні з західним сюрреалізмом в образотворчому мистецтві. Оп-арт. Оп-арт, оптичне мистецтво, знову ж таки. Ну, я дуже сумніваюся, що виставки в Нью-Йорку в середині 60-х років і ці роботи, чи там британки Бриджіт Райлі, чи американських художників, що вони були ось відомі українським плакатистам. Швидше за все, це було за посередництвом, знову ж таки, графічного дизайну. Знову ж таки, бачимо те, що робив Вайман з Мехіко в 68-му році. І цей оп-арт, він прийшов за посередництвом оцих дизайнерських якби інтерпретацій. Павлусенко робить такий плакат для книжкової виставки. Якщо ми відріжемо, от відрізали би ми цю верхню частину, це просто можна в раму і на виставку оптичного мистецтва. Це є вершинна форма абстракції, і це є, власне, ця отрута абстрактного мистецтва, який проникає в нашу розумію, радянську дійсність. Але вона тут тріумфує на виставці, причому зі символікою кольору тут все в порядку, так, червоно-синє – це радянська Україна. Все тут добре, але ми ж бачимо, в чому справа. Ми бачимо, що це просто зображення оптичного мистецтва, і нам цікаво, як воно мерехтить. А те, що там за змістом – це діло другорядне. Ось квартет «Явір» невідомого автора, але це він повторює. Це мерехтіння повторює, знову ж таки, те, що було в тренді після Мехіко 68-го року. Є цікавими такі приклади, коли намагаються цей оп-арт від абстрактного мистецтва перевести в якусь конкретику українські художники і намагаються ілюструвати зміст. Скажімо, тут ансамбль «Десна», і тому тут ці хвильки мерехтять. Ансамбль «Смирічка», і тому тут якісь ці ламані лінії, які нібито ілюструють цю смирічку. Тобто оп-арт стає менше якби абстрактним, більше ілюстративним, але тим не менше ці мерехтіння, вони дуже, дуже важливі. Далі є приклади і хороші такі адаптації всіх цих студій і всього цього вивчення українського народного орнаменту. Тому що всі художники плаката вчилися в інститутах, в училищах, вони всі вивчали народний орнамент. Практика, на практику їздили чи ходили в музеї, замальовували ці взірці. Оце національне за формою, а соціалістичне за змістом, оця формула соціалістичного реалізму, вона передбачала, що молоді художники повинні вчитися народного мистецтва, фольку. І тут цікаво, як оці, ну, з одного боку, чисті такі абстрактні композиції в дусі оп-арту, але з іншого боку, як вони інкорпорують оці знання і оцю естетику українського орнаменту. В даному випадку Дмитрюков, і тут от невідомий автор в цьому плакаті до «Вія Краяни». Ну, з одного боку, це оп-арт, а з другого боку, це такий нормальний килим якийсь народний. І скажімо, тут ми можемо це натхнення дуже чітко побачити. Також є багато таких прямих наслідувань, майже копіювань, вазарелі.
Є також, я тут не показую, є достатньо плагіату, відвертого плагіату, тому що можна було перезняти з якогось західного журналу, швиденько тут щось видати, і ніхто ж не знав про цей журнал чи про цей оригінальний плакат, особливо, якщо цей плакат, скажімо, з Японії. А він був репродукований в якомусь там польському журналі, і ми тут в Україні його вже бачимо і сприймаємо в рекламі якогось вокально-інструментального ансамблю. Далі поп-арт. І поп-арт – це, знаєте, така кульмінація когнітивного дисонансу, я б так сказав. Тому що назви цих вокально-інструментальних ансамблів до глибини українські. Стилістика і зображення тут ну просто найбільш відверто нерадянське. Я би так сказав, воно навіть антирадянське. Тобто ми маємо усю ту буржуазну, американську в даному випадку, естетику популярної реклами і поліграфії, всього того, що було у поп-арті. Ми маємо якби одягнуто на тематику української пісні. І от група «Світязь», вона виглядає так, ніби це якась американська поп-група. Ну і тут дуже важлива, знову ж таки, дуже важливі конотації щодо української ідентичності. От вона, цей плакат про українську групу, про українську музику, але вона не радянська. Вона тут точно не радянська, вона тут, ну я б сказав, багато в чому навіть антирадянська. В такій стилістиці і одягнута в таку стилістику. Червона рута. Якщо червона рута виглядає з такими вибухами, спалахами, такими якимись металічними відблисками і такими зірочками. Окей, п'ятикутна зірочка – це і в американському поп-арті, і в радянському маємо гарне співпадіння. Можна використовувати, цензура пропустить. Якщо червона рута виглядає так, то вона точно українська, бо це червона рута, і вона точно не радянська, а може і навіть антирадянська. Гурт «Олеся» з цими проміннями, і тут в нас відразу з'являються такі алюзії на роботи Роя Ліхтенштейна чи Таданорі Йоку в Японії. Так чи інакше, ця Олеся дуже, дуже сучасна і дуже така в тому плані прогресивна. Софія Ротаро виглядає тут абсолютно як американська поп-співачка, а не радянська, з цими всіми зірками і з цим об'ємним леттерингом її імені в перспективу. Та? Що також важливо, аерограф. Так? Аерограф як інструмент, він дозволяв робити всі ці бліки, відблиски, і фантастично це виглядало, реалістично і так навіть гіперреалістично. Тут можна ще говорити про гіперреалізм і про такий фотореалізм, який теж був в тренді в Америці. Отак виглядає логотип Олесі з таким металіком, з таким відблиском. І це те ж саме, що на альбомі Джеррі Гарсія, який ну, фанати слухали і там, і зрештою сюди теж платівки провозили. А вони, в свою чергу, беруть і запозичують оці хромовані чи нікельовані на накладки на автомобілі. Тобто це якраз оця естетика, оця стилістика поп-арту, яка таким чином кочує до радянського гурту. Знову розширений, підкреслений цей растр, який ми бачимо в Ліхтенштейна, і ми бачимо ці такі свічення, ореоли, які вже тут близькі до, ну, зрештою, вони близькі до психоделічних якихось таких свідчень і того, що ми бачили, того, що є в плакатах до кислотного року, чи цієї психоделічної музики британської, чи особливо в Каліфорнії, в Сан-Франциско, оцей осередок, і тут Віктор Москозо робив дуже, дуже, дуже схожі речі, схожі плакати. І таким чином ми маємо навіть прояви психоделії. І Валерій Вітер тут робить такий своєрідний
скажімо так, передає привіт гіппі і Flower Power з цими квіточками, і світиться в нього ця Прохорова, ніби українська радянська співачка, ніби тут все окей за змістом. Але за формою, ну це точно Flower Power, так? Такі якісь образи, знаєте, так ніби з якихось вечірок і хепенінгів десь в якихось в лондонських, знаєте, клубах чи клубах в Нью-Йорку, андеграунд, де проєктуються кольорові зображення на артистів, на музикантів, і все це, так би мовити, сплітається в один такий психоделічний екстаз. Звичайно, всі під наркотиками і під галюцинаціями. І це все, ще раз повторюю, у великому, красивому, дорогому, гарно виконаному плакаті радянської України, який друкується за державні гроші в державному видавництві. Я працював якийсь час з колекцією психоделічних плакатів в музеї дизайну в Нью-Йорку. Так от я вас запевняю, що вони в 5 разів гірші, дешевші, на нещасному папері і такі, знаєте, дуже слабенька поліграфія. А от радянський психоделічний плакат, оце серйозні кошти і серйозна, красива, якісна поліграфія, дуже гарний, якісний папір. Маємо такий парадокс. Те, що в Сан-Франциско було в андеграунді, те в радянському контексті і дійсності є, ну, якби спонсороване державою. Тут знову Валерій Вітер, очевидно, передає привіт Бітлз і «Жовтій субмарині», і ми бачимо, як ця кобза. Валерій Вітер, ось він зображений по центру, він є солістом головним гурту «Кобза», і він є професійним художником плакату, автор багатьох плакатів до свого гурту і взагалі таким лауреатом багатьох конкурсів, дуже гарним українським плакатистом. Ну, звичайно, що він знає про «Бітлз» і про автора чи «Жовтої субмарини», і вони розглядають ці каталоги, вони звідти черпають своє натхнення. Тут плакат з Сімферополя невідомого автора, знову ж таки, Уес Вілсон, «Сан-Франциско, 67-й рік», це те ж саме, фактично, ми бачимо за цією візуальною мовою, шоу «Grateful Dead», ця легендарна група, та що «Шторм», український радянський ансамбль. Ну, він тут вже не ансамбль, тут є біт-група. Та? Тут назва вже трошки інакша. Ну і оці вигини, нечитабельність. Тут є біт-група. Та? Тут назва вже трошки інакша. Ну і оці вигини, нечитабельність оцього напису «Grateful Dead» в іншому плакаті Вілсона. Знову ж таки, наслідування цієї нечитабельності ми бачимо у групі «Товтри». Таким чином, ми маємо в цих радянських естрадних плакатах такий гібрид. Гібрид українського змісту з нерадянським, буржуазним, ворожим, дуже часто антирадянським стилістичним виразом. І можна хоч що говорити, знаєте, про те, що це якби такий жанр несерйозний, що політичний плакат був інакший, що це було тільки зв'язано з концертами, але ці листи величезні висіли на вулицях, і вони багато чого промовляли саме про українську ідентичність, як про сучасну, як про ту, яка перебуває в світовому контексті і яка не обов'язково є радянською. Так, вітаємо назад в нашій студії і перепрошуємо за ці технічні проблеми. У нас зупинилося якийсь момент відео. Як казав Василь, форма і зміст не завжди буває зв'язуються, але ми раді, що все виправилось. Я маю честь і приємність запросити до слова професора історії університету Болла у Індіані, це в Сполучених Штатах Америки.
Сергія Жука, який захистив свою дисертацію в університеті Джона Гопкінса, яку він якраз рекламує в нас на екрані. І Сергій Жук займався дослідженням релігійних груп і різних сект. Згодом у нього його фокус дещо змістився теж до популярної культури, популярної музики. Я тут мушу видати секрет. Сергій Жук був в минулому теж діджеєм в Дніпропетровську і знає музику і про те, що розповідав Василь, не тільки з книжок, а з особистої практики, яку він потім поєднав з академічною діяльністю. І зараз Сергій Жук працює над кількома, ну, відома його праця, перепрошую, я не сказав, «Rock'n'Roll in the Rocket City», тобто «Rock'n'Roll в місті ракет». Це така популярна назва Дніпропетровська, тепер Дніпра, місто-виробник балістичних космічних апаратів. А тепер Сергій Жук займається впритул холодною війною і тим, як Радянський Союз втручався в внутрішню політику Сполучених Штатів Америки в різний спосіб, а також намагається зараз він дослідити різні міста в США і в Радянському Союзі. Пане Сергію, ми раді, що ви погодились коментувати виклад доктора Косєва, і, будь ласка, the floor is yours. По-перше, я повинен почати з визнання оригінальності та унікальності теми, методів і висновків лекції Василя Косєва. Кілька слів про мій власний зв'язок з цією темою. Богдан сказав, що я займався релігійними сектами євангелічних християн в Україні, в Російській імперії. Це було теж пов'язано з моїм життям, бо мої хлопці, які мали гурт, рок-гурт у Ватутіному Черкаської області, з Нижнєвартівського району, виїжджали в місцеві організації баптистів і грали там релігійну музику, використовуючи Doors, Grateful Dead, німеччина, Росія, Beatles, Rolling Stones, але ж з релігійними текстами, сам Давід і так далі. І в нас був скандал, бо я був в цій групі, я робив звукозапис і КДБ. То це мій зв'язок з релігійною тематикою, але ж я був завжди і залишаюсь зараз американістом. Я вивчав історію колоніальної Америки, бо це був єдиний вихід для мене студентом. Не 17 століття було далеко від ідеологічної боротьби. І я тому вирішив писати цю книжку про ці секти, потім використовував свій власний досвід, не тільки діджей, але споживач цієї продукції, яку описав Василь у своїй доповіді. А зараз я майже закінчив книжку про, вона називається «Операції КДБ проти», це робоча назва для англо-американського видавництва, «Операції КДБ проти США та Канади в радянській Україні після Сталіна», де я розглядаю ситуацію з боротьбою проти українського націоналізму, єврейського націоналізму, релігійних сект і культурного споживання молоді. Хіппі, панки, бітломани, фарца і інші представники західної отрути, яку Василь спробував показати в цій доповіді. Я знаю цей текст 16-го року пробували, і ми зустрічалися з Василем в Колумбії, в Колумбійському університету Нью-Йорку. Я тоді мав згоду
викладати мої проблеми з релігією, рок-н-ролом і культурним споживанням. І тоді я зустрівся з Василем, і для мене це була дуже цікава і дуже важлива зустріч, бо я знайшов у Василевому проєкті багато ідей і концепцій, які вплили на мій проєкт про культурне споживання. Я тоді ще відзначив, що Василь Косів спробував порівняти роль української ідентичності в графічному дизайні за часів Холодної війни, суспільства радянської України та серед української діаспори Канади і США. Така його була тема, коли він робив цей ресерч в Канаді і США в 16-му році. Я захопився цим дослідженням і навіть почав використовувати революційні методи Василя у моєму власному дослідженні використання української національної ідентичності в геополітиці Холодної війни. Дослідження Косіва, і я як експерт мусю підкреслити, це перше в світі, написано любою мовою, російською, українською, англійською, німецькою. Ну, кого спробую порівняти роль графічного дизайна в презентації української ідентичності в капіталістичній Америці, Європі та соціалістичній Україні. Для мене, як соціальної історії культурного споживання, важливим висновком Василя Косіва є його твердження, що за часів Холодної війни з впливом часу і в УРСР, і в українській діаспорі більшість творів масової візуальної комунікації стали далекими від реального життя. Так, Василь Косів демонструє, як різні засоби візуальної комунікації, такі як естрадні плакати і політичний плакат, тут він був вирізаний з цієї лекції, в УРСР, з елементами поп-арту, оп-арту, сюрреалізму і психоделії, презентують, використовуючи глобальну стилістику для представлення України і українців як модерних, сучасних. І я тоді запам'ятав цю роботу, і вже в 2015 році, коли я писав свій коментар до його дисертації, я підкреслював цю роль, революційну роль дослідження Василя. Але ж в мене є декілька питань і зауважень, які стосуються і його книжки, яка базується на його дисертації, і, по-перше, його матеріалу для лекції. Перший теоретичний вопрос, концептуальний. З 70-х років 20-го століття західні культурологи, cultural studies експерти, підкреслювали роль культурного споживання в формуванні ідентичності. І це не абстрактний теоретичний вислів. Для КДБ і для радянських ідеологів, і може і для нас, постукраїнських ідеологів, це важлива справа. Те, що український проєкт буксує в Україні, пов'язано з тим, що держава не займається культурним споживанням. Де український фільм? Де український рок? Ми бачили цю поп-групу Go Away з шумом, чудовою фолк-інтерпретацією. Вони не фінансуються державою. Вони не фінансуються олігархами. Вони не фінансуються концерн. Дивіться, що дивляться наші люди по телебаченню. Мій син дружився на дівчині з Волині, де всі розмовляють українською мовою. І ми були, знаєте, щасливі. Українська мова прийшла в наш російськомовний осередок в Індіані. Але ж
я був шокований, що ця Волинь дивляться 100%, дивляться російські мультики, Маша і Ведмідь, ось щось таке. І вони ходять в православну церкву російського патріархату. Я написав книжку проти цього, захистив дисертацію, а тут я знаю історично, чому так склалося в Волині з часів Миколи І, бо він робився експеримент, використовуючи українську ідентичність проти поляків. Але ж зараз наші політики забули про цей зв'язок. Культурне споживання, cultural consumption, і формування ідентичності. Але в радянські часи КДБ цьому приділяло велику увагу. Коли Василь сказав в своїй лекції, що вони не помічали ролі форми в цій плакатній репродукції, він підкреслив дуже важливу роль державотворючих establishment інститутів, які існували і існують на радянському і пострадянському просторі. 90%, 90% всіх матеріалів КДБ, що я вивчав, 4 чи 5 фондів, включаючи цей 16-й фонд КДБ в архіві СБУ, кореспонденція з партійними органами і так далі. І ці 80, а мабуть і більше 90%, вони концентруються на проблемі національної державної ідентичності молоді, яка була зіпсована оцією західною отрутою. Це не жарти. Тому, коли Василь каже в лекції, що це був такий легкий жанр, естрадна музика, для КДБ, для політичної поліції Радянського Союзу, це був не жарт. Це була державна зрада, це була американська капіталістична акція проти радянської молоді. І вони застосували всі операції проти цих бітломанів, проти цих груп молоді. І тому вони були концентровані на цій проблемі культурного споживання і ідентичність. Чому Василь не підняв це питання в своїй лекції? Це перше і зауваження. Друге, я вже казав Василю, і ми це пробували дискусувати в Нью-Йорку колись про це. Саме небезпечна група з Львову для КДБ була група, яка тоді називалася «Вуйки», зараз вони спробували відновити свій імідж, дуже поганий імідж, вони погано грають зараз. Я хотів включити YouTube-канал для вас, але це не варте. Василь Косів вже все розповів. Але «Вуйки» в 77-му році організували концерт, і вони використовували колаж плакатів з Хендріксом. Вони самі зробили цей колаж. Василь концентрує свою увагу на державою спонсовані проекти плакатотворення. Він забуває, що більшість плакатів на рок-концертів мого покоління в 70-ті роки були зроблені вдома. І колаж Хендрікса і українського Тризуба, який КДБ зараз же використовував як фашистську ознаку цього вуйкового творення.
Розумієте, цей колаж, і ви можете знайти в 16-му фонді СБУ в Києві, він відкритий для всіх, це дуже важливий приклад самотворення людей. Ми колись дискутували, це було в 16-му році, це була весна 16-го року в Нью-Йорку, проблеми плагіату і впливу західної культури на українську поп-культуру. Розумієте, я тоді не тільки Вуйків вам нагадував, але таку історію з групою з Нідерландів, яка називалась Shocking Blue, і їх пісня Venus, яка стала символом української ідентичності. Вона називалась «Запорізькі козаки». Я не хочу зараз, я знайшов на YouTube цей ролик з панк-рок групою 90-х, бо це пізня версія, але там вони виглядають як нудисти, вони зловживають дуже погану лексику, але меседж дуже важливий. І він почався з початку 70-х років. Козаки, запорізькі козаки, вони боронять нашу землю від турків, поляків і москалів. Розумієте? І це теж було самотворення. Держава ніколи не підтримувала цю пісню. Але ця пісня звучала в творчості Дніпряні, це рок, фолк-рок група з Дніпропетровську, з Дніпровського університету. Але вона ця пісня була скасована з їх проєкту, коли вони виїжджали в Алжир і десь на Захід, в Англію і так далі. Так що сама творчість у плакатному плагіаті – це теж важлива частина вашого проєкту. І вона повинна якось була звучати. Я тоді вам казав про Вуйків, але це важливий момент. І третє, я закінчу своїми, я багато баю цих, я потім Василю скажу це в приватній бесіді. А третє, це дуже важливо, я дуже поважаю книжку своєї колеги з Німеччини, раніше з Америки, з Англії, Julian Fürst, це книжка «Flowers through Concrete, Exploration in Soviet Hippieland», історія Хіпіляндії в Радянському Союзі. Але вона помилку робить таку ж, як ви, і ще мій знайомий Білл Ріш. Коли вони аналізують субкультуру хіппі, у вашому разі це субкультура плакатного споживання, вони, як і ви, не відрізняють період 70-х років від перебудови. Це дві дуже різні епохи. Коли ви кажете про шторм як біт-група, ви забуваєте, що це робилося в перебудову. Слово «біт» або «рок» ніколи не звучало в 80-х років. За це можна було сісти в тюрму, розумієте? Це тільки могли казати хлопці бітломани, але або це могли люди казати в умовах дискотечної атмосфери, коли вони, як я, робили лекцію про історію рок-музики, тоді ми використовували ці терміни. Але це велика різниця. Хіппі і популярна культура бітломанів 60-х років, а вона народилася в нашій країні і включаючи Львів 67-го року, була відрізнялася від того, що робилося 10-ті роки. Більш того, КДБ спонсувала деякі проекти. Я не знаю, як це стосується ваших плакатів, але ми знаємо, що два молодіжні клуби
були спонсовані і створені людьми, офіцерами КДБ у Ленінграді, зараз це Санкт-Петербург. Це рок-клуб, ми пам'ятаємо кіно, акваріум, все це виглядає дуже добре, але ми забуваємо, хто спонсував і дозволяв виконувати і записувати ці касети, які ми всі споживали. І другий клуб, клуб радянських індіаністів, ті, які спробували імітувати культуру Гойка Мітіча, Вініту, всіх цих і індіанців Америки, він називався клуб «Алькатрас». Ці оба клуба були створені в 82-му року офіційно комсомолом ленінградським, але ж неофіційно це робили люди КДБ. І ми мусимо це зараз пам'ятати, бо зараз деякі ці герої хіппі, like, я не хочу називати ім'я Вашенівський, батько хіппі, вони присувалися, це хіппі, зловживали цим словом, присувалися КДБ. І вони використовані були КДБ для багатьох акцій. І це повинно розуміти. І я розумію, ви не історик, але я б ще додав би до вашої, я закінчу цю лекцію, якусь хронологію стилями плакатної діяльності, які впливали на українських творців. Я зараз спробую показати вам різні стилі. Оце стиль, я не знаю, бачите ви мене чи ні? Та-та, видно. Це King Crimson Album. Це стиль музики Psychedelia. Психоделія, ви казали про це. Але вплив Сікейроса і інших майстрів дуже очевидний на цьому плакаті. Я би додав до вашої лекції ще декілька хронологічних моментів. Почати з революціонерів рок-н-рол плакату. Це був Purple Harum. Група з Лондона, яка впливала на багатьох митців не тільки в Англії і Америці, але і в радянському просторі, включаючи Львів. Ну, далі ви йдете до Beatles, і тут не тільки Субмаріна, а ми вже обговорювали тут багато, що в них є інтересно, і десь в них є і я не знаю, ага. Як цей альбом Magical Mystery Tour, який використовували всі митці плакату радянського простору. Не Субмаріна, а Magical Mystery Tour. Я не знаю, як зараз я спробую ще раз його знайти, але він десь в мене є. Ага, ось він. Так, Magical Mystery Tour. Всі люди, які прийшли з 70-х років, які пам'ятають «Рев'єсник» і «Ранок». «Рев'єсник» був молодіжний журнал з Москви, а «Ранок» з Києва. Всі пам'ятають, що люди робили з цього альбому «Beatles Magic Mystery Tour» плакати, навіть офіційні плакати. І коли ви казали, це період біту, потім період психоделія, і коли ви кажете про поп-арт, голова, яка виростає з води, то ви повинні були вказати цю культову групу всіх радянських людей з Львова, Дніпра, Києва, Москви, Тбілісі, Єревана. Це була культова група хард-рок з елементами класичної музики,
психоделії Deep Purple. І цей альбом Deep Purple Rock використовували всі митці плакату на всіх дискотеках, які на всіх дискотеках, яких я бував у Вільнюсі, у Різі, Тарту і у Львові. У 75-му році цей плакат з колажем радянських елементів, українських елементів використовувався на дискотеці Львовського університету. Це був 77-й рік, а альбом – це 71-го року. І ви згадували Pink Floyd, але тут можна дивитися багато чого і дивитися на Сальватор Далі інфлюенс, і це теж використовувалося українськими митцями того плакату, який творився в квартирах, в кімнатах гуртожитків, університетів, інститутів з Києва, Львова і так далі. І Dark Side of the Moon – це була ікона всіх людей, які пробували робити плакати. Тобто, і це період інтелектуального року. Я би, коли ви кажете про українську музику, естрадну музику, і показуєте всі ці впливи з Заходу, я би 2-3 слова сказав про ці стилі і течії в рок-музиці світової, починаючи з простого біту, біт-музики, психоделія, хард-рок, прогресив-рок і так далі. Я закінчую. Дякую. Дякую, пане Сергію, це цілий виклад. Ми дуже втішені з цього. Василю, будь ласка. Дякую. Я теж можу зараз 20 хвилин у відповідь. І так ми будемо таку гарну мати дуель дискусії. Отже, дуже, дуже вдячний за цей інтерес, за цю увагу. Справді, не лише сьогодні, а за ці спілкування у минулому, тому що справді, з одного боку, як дослідник, як науковець, а з іншого боку, це ж особисті пережиті, так би мовити, моменти. Тому це дуже важливо. І у книжці я мав честь згадати вас і процитувати, і про цю зустріч згадати, і в подяках там це зазначено. Отже, спершу я повинен погодитися з тим, що для ідеологічних працівників, для радянської влади ця сфера справді була дуже-дуже важлива. Ми маємо неодноразові повторення від Хрущова, ну і від інших, коли збираються літератори, художники, і їм прямо говориться, хто ви такі? Ви є вірні помічники партії в будівництві, значить, нашого там соціалізму чи в прямуванні до комунізму. Тобто, взагалі, мистецтво, воно не є саме по собі взагалі ніяк. А вони є лише одною з ланок у побудові, у цій всій конструкції, якби, яка прямує ось в одну сторону. І, відповідно, ми вас фінансуємо, ми вам замовляємо, ми вам, ну, так би мовити, створюємо умови, а ви відгукуєтеся. І в цьому замовленні, я хочу, ну, підтвердити і, може, навпаки, ще більше підкреслити, що ця національна особливість була дуже важлива, надзвичайно важлива. Про те, що ви повинні місцевий матеріал використовувати, ви повинні черпати з народу. Причому ці тези звучать не з Києва, а передовсім з Москви. Що українські плакати повинні і художники зобов'язані виглядати якось своєрідно на місцевому ґрунті.
аніж, звичайно, запозичувати це з Заходу. Тут різні в інтерв'ю є різні такі розмови з цензорами, такі якісь дискусії, чому так, чому я оце зробив, чому я це зробив. І це такі постійні оправдання, що ну, веселка – це ж просто явище природи, це просто ж красиво, це, ну, тобто, це не є ідеологія, це не є, чому я кажу, жовта субмарина, тому що там безпосередньо Едельман малював ці веселки, так? І це зовсім не ніяка не психоделіка, це ми всі натверезо малювали. До речі, що дуже важливо, що усі, з ким я розмовляв, усі, так би мовити, присягаються, що це створено натверезо, що це лише... Може, навпаки, бо... Це імітація, розумієте? Це така оболонка нібито галюцинації, нібито якісь мерехтіння. А, ну, звичайно, вина було, дешевого вина було багато. Це в той час усі пили дешеве вино. Біоміцин називається. Так, але ніяких наркотиків. Львівський художник Максименко дуже гарно мені говорив, що ми просто були п'яні від самого звуку електрогітари. Оце гарна фраза, тому що воно настільки п'янило, що вже ніяких додаткових не потрібно було засобів. Але тут що важливо сказати, що і оця психоделіка західна, вона не обов'язково була ну, галюциногенною чи скажімо, під наркотою. Зрештою, сам Едельман, його питалися, ну, як же, що ти там вживаєш, щоб оце все малювати. А він не вживав наркотиків. І коли йому пропонували, йому там підсовували, коли він працював з британцями, власне, коли його запросили для, значить, з цим альбомом «Бітлз» працювати, то він ногами і руками впирався, а потім казав, ви знаєте, я алкоголік, і тому я не можу. Ну, я алкоголіка вже не приставали. Так що це знову ж таки, це оболонка, це просто оболонка, і в цих розмовах з цензорами вони це пояснюють просто красивістю і просто такою зовнішньою привабливістю. Тут я бачив в коментарях було теж запитання, чи вони свідомо там закладали цю антирадянську естетику, чи це просто було захоплення чимось цікавим і сучасним. Так я от тут, власне, повинен наголосити на те, що це були плакати передовсім на експорт. Вони були усі російськомовні. Чому вони були російськомовні? Тому що ці українські групи виступали на всьому радянському просторі і також в соціалістичному таборі. Тобто це була міжнародна мова і це була репрезентація України за кордоном. І тому бажання було, звичайно, бути українцями і показати, що вони є українцями. Але це були своєрідні такі перегони, хто покажеться сучасним, хто буде таким трендовішим і моднішим. Тому тут в цих перегонах, звичайно, вони мусили використовувати те, що є найбільш, так би мовити, на вістрі. І також тут треба згадати про те, що це фінансовано або Укрконцертом, або обласними філармоніями, або, тобто, це не є видавництво агітплакат чи політичний плакат. Тобто це є трошки якби більш розпорошені ці замовники і якби гравці, які, ну, коли хтось в Полтаві або коли хтось десь, ну, по різних місцях це робить, причому, що цікаво, що половина або навіть більша половина цих плакатів, вони анонімні, там нема автора, там не написано, хто це робив. То це теж, ну, можливо, трохи складніше встежити. Щодо вуйків, так? І щодо цих практик такої самотворчості, гарне таке слово ви вжили. Отже, вуйки
справді робили, і не тільки вуйки, робили щось самі. Це колаж, це своїми руками, вони самі робили. Я мав нагоду і приємність, навіть якийсь час ми разом працювали з Лемком, з Ільком Лемком тут у Львові, тому що світ тісний. Та? І те, що каже Лемко, вони передовсім робили фото, постановочні фото з своєї групи, і тоді, бо фото це найлегше було тиражувати. Вони тоді робили кілька десятків і розміром десь пів метра, такі, наскільки великим можна було фото зробити, роздавали по друзях, по значить, цьому середовищу, і це народ собі все ж таки вішав у хаті вдома. Тобто це були передовсім для інтер'єрів. А як він розповідає, один з прихильників зробив їм такий колажний плакат, де ну, тобто не вони робили, а один з прихильників для них зробив. Але знову ж таки, для мене, як ви добре зауважили, була важлива масова комунікація, масовість і те, що могли побачити всі, те, що якимось чином трансформувало не лише цю невеличку, бо ми сьогодні говоримо про гіпі, про святий сад, і про все це, але це кілька десятків людей і 100 людей, так? І дуже це герметично закрите все-таки коло. А естрадні плакати, які висять на вулицях, я також в одній з стенограм бачив обурення, величезне обурення, коли концерт співпав з якимись, я не пам'ятаю, чи це були першотравневі свята, чи жовтнева революція. І таким чином висить одне, висять оці червоні, значить, лозунги, значить, ідеологічні, і висять ці естрадні плакати. І, значить, місцеве керівництво шоковане. Як же ж так? Хто ж посмів? Тому що ці є активніші, ці є, ну, кольоровіші, цікавіші, і люди на них більше звертають увагу. Тому тим більше, що цієї пропаганди було, це такий, може, парадокс, але її було так багато, що вона ставала прозорою, тобто її не помічали. І це мені також говорять в інтерв'ю, що, ну, окей, це все було як зрозумілий фон, а на цьому фоні, коли з'являлося отакі щось свіже, то воно все-таки впливало, і воно було помітне. А ще коли це український цей продакшн їхав за кордон, то це було дуже важливо. І це не тільки з цим плакатом. Я, зрештою, все своє дослідження фокусував на масовості, на масовій комунікації, тому що вона дуже велику роль виконувала у формуванні цієї ідентичності і уявленні, хто ми такі. Фактично, на плакатах ми намагаємося зобразити, хто ми такі, а плакати також формують нас і уявлення, які ми є. І тут виходить замкнене коло, Богдан постійно про це говорить, про цю силу візуальних цих образів. І, відповідно, тут, власне, ця книжка Юліан Фюрст, про яку ви кажете, там теж оцей епізод на початку, коли московський гіппі говорить, що ж зробило його таким гіппі? А зробила його сама радянська держава, яка йому дала гроші, і він за гроші радянської держави поїхав на фестиваль в 68-му році у Східний Берлін. І цей фестиваль був, він був посланцем радянського, так би мовити, народу, а там були також соціалістичні країни, і це все виходить спонсоровано, значить, комуністичним, значить, цим блоком. І от тут мені цікавий парадокс, коли гроші йдуть на щось, що, зрештою, працює не так, працює проти цієї задумки. І щоб не затягувати довше, то я лише скажу, що плакат «Шторму», плакат Сімферопольської групи «Шторм», який написаний «Біт-група», це 79-й рік. Це не перебудова, і цим він просто фантастично крутий просто. Тому що, справді, ви праві, 3 роки, це 7-й, 8-й, 9-й рік, 3 роки перебудови, вони зовсім інакші.
І фактично такий яскравий вибух і така красива, я би так сказав, красива смерть українського плаката. Тому що це останні роки, плакату більше не було, в 90-му році його ще фактично не було. Але те, що вони витворяли оці три роки останні, то це просто справді закарбувалося і запам'яталося дуже сильно. І мені здається, що це взагалі заслуговує буквально три роки. От на зовсім окреме дослідження, окрему книгу. Тим більше, що ці автори і ці люди живі, і треба зустрічатись, треба писати. Тому що плодовитість неймовірна, а творів дуже багато, і вони особливі. І справді, як ми говоримо, пізній соціалізм, то це ті три роки, вони зовсім інакші. Я тут абсолютно погоджуюсь і дуже дякую за всі ці коментарі ваші. Дякую. Дякую, Василю. Я, можливо, та перефразую деякі коментарі чи питання від наших слухачів, глядачів в Ютубі. Один з можливих теж відчитувань тієї історії, про яку ти говориш, це гібридність, яку ти так наголошуєш. Її можна читати з перспективи колоніальної критики. І це, можливо, буде близько і пану Сергію, і тобі. Наприклад, Дмитро Білько прокоментував, що він знайшов коріння своїх дитячих розладів. Можливо, так, іронічний коментар, але в колоніальних студіях дуже часто відзначається ця ситуація, що колонізовані, вони не дуже мають можливість говорити своєю мовою, оскільки вони настільки здоміновані чи дискурсом. Ну, там йдеться в основному про текст, але припустимо, що візуальність – це як мова, і ми здоміновані чи західною, чи радянською мовою. І чи ці приклади оцих українських, як ти кажеш, не радянських, але радянських одночасно плакатів, це не є теж прояв оцього такого колонізованого гібрида, який не може, в принципі, інакше конструювати своєї візуальності, тільки запозичуючи, тільки переробляючи, іншими словами, англійською has colonized, has a visual voice в цій історії. Чи є якась українська взагалі суб'єктність, крім вишитих сорочок? Та? Тобто, чи ти бачиш це там? І питання теж Ірини Склокіної, якій ми завжди вдячні за те, що вона уважно стежить за нашими викладами. Він, власне, стосується того теж важливого методологічного моменту. Як ти працюєш своїми респондентами, тих, кого ти інтерв'юєш? Та? Тобто ми розуміємо, що це така капсула, ці люди, які потрапляють до нас, це, з якими ти говориш, це ж капсула з минулого, але дуже сильно перероблена сьогоденням. Та? І, наприклад, пан Сергій в своїх дослідженнях дуже активно використовує щоденники, які є голосом того часу. Та? Тобто щоденники молоді чи людей, які залишили якісь записи оригінальні, і ми можемо ніби почути голос. А в твої ж респонденти, вони ніби говорять про минуле, але дуже часто з перспективи сьогодення. Та? І як ти методологічно, знову ж таки, відфільтровуєш, що вони роблять свідомо, що вони роблять несвідомо, наскільки вони конформісти, наскільки вони революціонери, та? Чи ти можеш про це прокоментувати ще? Так, дякую за коментарі. Щодо колоніальності, тут... Я багато про це пишу в інших місцях досліджень. І добре зауважено. Ось ніби ми маємо загальний такий фарватер соціалістичного реалізму, у якому всі говорять про національну форму і соціалістичний зміст, і цю національну форму всі кажуть шукати. Тобто цю українську суб'єктність, щоб ви робіть те, що виражало би локальне, так? І відповідно
Це з одного боку. А з другого боку є постійні якісь такі взірці, іконографічні взірці, якісь такі приклади з Москви. І ми цю дискусію постійно бачимо в цих стенограмах, в обговореннях виставок, в спілці художників. Чи наслідують київські плакатисти московських, чи вони можуть щось зробити своє, чи це тільки такий секонд-хенд. І причому, що цікаво, що цієї критики про наслідування більше з Москви. Більше з Москви, ніж з Києва. Тобто московські плакатисти чи з плакатного комітету приїздять і до Києва і кажуть, ну, чого ж ви нас наслідуєте? Чого ж ви не робите щось таке, якби там ваше? Та вже ж нарешті. Бо чому? Бо нам потрібно показати різноманітність на міжнародних виставках. Радянський плакат був дуже зручним також пропагандистським інструментом в капіталістичних країнах, тому що виставки радянського плакату були там в Італії чи в інших країнах капіталістичних. Це легко було повести і легко було показати, як художники щасливо відтворюють дійсність. І їм ця різноманітність була потрібна. Але виглядає так, що української форми в соціалістичному змісті я не знайшов. Богдане, я шукав, але я не знайшов. Ми маємо плакат білоруський, ми маємо плакат естонський чи Кавказських республік чи інших. Я глянув, я просто не міг не глянути на ті роботи. Вони однакові. Вони усі за цими кліше, за цією іконографією створені. І тому тут складно сказати щодо цього напрямку. А щодо американського, щодо західного, тут маємо таке, як сказати, наздоганяння, тому що це завжди запізнення на кілька років, на 2, на 3, на 5, часом на 10 років, поки сюди це прийде, поки в Київському художньому інституті ці журнали, десь ці студенти знайдуть, перефотографують. І це, так чи інакше, це наслідування. Тому так, я можу тільки погодитися. Стосовно методики, стосовно інтерв'ю, які... Ну, справді, сьогодні можуть респонденти і автори, особливо, коли говорять про свої твори, це завжди є небезпека. Це дуже гарно, що це суб'єктивні такі емоційні враження, але ми не знаємо на 100%, це може бути деякі спотворення. І справді, якщо б це були лише інтерв'ю, то я би не був такий впевнений, скажімо так. Але... усіх закликаю, хто буде цим займатися чи цікавитись також, провести, скільки хто може, часу у архіві літератури і мистецтва на території Софії Київської і почитати стенограми не лише відкриття виставки чи обговорення виставки, а просто дискусія в спілці, на засіданні. І ці речі, вони ніде не опубліковані потім, не оприлюднені, бо вони так, знаєте, на вістрі. Вони вільно доволі говорили. Скажімо так, це захоплення Польщею і те, що Шостя тоді воював з естеблішментом тодішніх очільників, а він тоді був молодим плакатистом. Тобто це не просто, що от він сьогодні говорить, що я тоді так воював. Це простежується постійно. І тому, коли ти поєднуєш розповіді авторів з тими стенограмами, то ця якась така картинка складається. І, звісно, що цікаво, оці записи про гроші, про те, хто скільки там отримав за плакат, про гонорари, так? Про
оці речі також цікаво співставити розподіл тих грошей в стенограмах, в документах. І це як, скажімо, Ашота Рутюнян мені розповідає про корупцію чи про цю боротьбу за отримання тих замовлень. І тут ми, власне, гарно бачимо, що це теж доволі таке середовище невелике, доволі така привілейована каста. І ми можемо говорити про львівських плакатистів чи харківських. Є сильні художні інститути, у Львові навіть два, бо є і інститут прикладного мистецтва, а є також академія друкарства. Але їхні роботи не приймали до друку, їхні роботи не, ну, скажімо так, київське лобі і київське таке коло не пускало чужих. Тому от таке поєднання тих інтерв'ю з документами і з стенограмами було дуже важливо. Ага, ще я пригадав з інтерв'ю. І пану Сергію я хотів сказати, що у зв'язку з Beatles, а що розглядали оці українські художники? Вони розглядали не лише самі альбоми. Якимось чином до них потрапив цей грубезний каталог, який вийшов, який називався «Графіка Beatles» чи «Мистецтво Beatles». І там зібрані були усі ілюстрації і альбомів, і цих фільмів в одному такому, по-моєму, навіть два томи, це двотомник такий був. І ось, знову ж таки, тут мені у Львові Максименко розповідає, як вони ці сторінки просто мало не під збільшувальним склом розглядали, як це зроблено, як це виконано. Тому ці речі... це all the songs, так, а це, власне... Йо, все, і книжки, і все, що... Це три тома було, але і це... вони зробили це в один. Це зараз це... Це недавнє, свіже видання. 2000 сторінок, так що. Так, от, ну, схоже, було видане у 70-х, і вони це мали у Львові, і вони мали просто повну картину для натхнення. Бо поляки привозили це до Львова. Я перший це бачив всю цю у вас у Львові тоді. Знову повертаємося до поляків, які тут. Ми завдяки пану Сергію теж маємо цю таку конструкцію Львова, як такого хаба, який був транзитним для інших міст України. Те, що розповідав Василь, як впливала польська культура соціалістична на українську соціалістичну культуру. Не тільки Україна. Пам'ятаєте, Олексій Козлов і його група «Арсенал». Клавішник, кібоц, перший куб для «Арсеналу» був куплений у Львові на чорному ринку. Мушу трошки виправити, у Чернівцях. Там були посередники з гурту «Смирічка», але так, кіборд звезли через Львів, бо переважно групи їхали через Львів, але тут важливим хабом ще були Чернівці. Місто, де в філармонії було два прогресивних біт-гурта «Червона рута» і «Смирічка». Це було унікально, більше жодне місто такого не мали. Я пригадую, коли десь брав інтерв'ю одного з виконавців, який з півдня України поїхав працювати в Чернівці периферійні. А він мені казав, ні, це була супершкола на тлі інших філармоній, це була дуже прогресивна. Що раз доводить, що... І останнє про Львов. Jesus Christ Superstar прийшов до Львова швидше, ніж до Москви. Так, перший так. Перший альбом прийшов до Львова, а не до Москви. До Москви прийшло через Прибалтику і так далі. Ні, все закінчено. Ми вам дуже вдячні, ні, це добре. У нас ще є трохи хвилин, ми можемо ще продовжити дискусію. Можливо, пане Сергію, у вас є ще якісь питання чи коментарі до цієї праці Василя?
В мене є один коментар. Я би побачив ще і нашим шановним слухачам, і тим, хто дивиться це, було б дуже цікаво, якби ми показали Василя частину про політичний плакат. Бо там є багато дуже корисного для нашого бачення, як ця culture consumption і culture production, культурне споживання і продукція, як вони формували через державні канали, формували наше сприйняття дійсності. І тут те, що Василь казав про те, як це робилося для образу, іміджу України, радянської України на міжнародній арені, на, бо я знаю, що в Італії, в Сполучених Штатах, і це в, є в архівах і в цих суспільних організацій, і в КДБ архіві СБУ, де аналізується, як плакат використовується для представництва України в Америці, в Канаді, як потрібно зробити цей сприятливий attractive image, це канадці вже писали, імідж України, радянської України для української діаспори, яка піднімала, навіть ліва діаспора, комуністи канадці, як цей Кравчук, який тут був кілька разів, не кілька, сотні разів в Україні, Петро Кравчук. Вони піднімали цю проблему русифікації радянської України, русифікейшн Совєт України. І оці плакати повинні були показати, що ні. І Василь доводив. І це ми зробили, розумієте, ми випустили дуже важливу частину його лекції тут. І люди не розуміють пафосу його, всі його ідеї. Що через ці елементи українізації держава радянської України спробувала доказати, ні, ми не розслідковані, ні. То, що розмовляють в російському, то так, але ж ми ж всі ці елементи маємо. Бачите, що ми маємо. І це дуже важлива була пропагандистська акція. І одна із важливих ідей Василя в його дисертації і в лекції була про це. Але коли ми вирізали цю частину, то люди, мабуть, не розуміють, чому ви тут таку дискусію. Я мушу теж пояснити нашим слухачам і глядачам, що ці частини, вони будуть частиною навчального курсу. Так, і в нас теж Василь мав дуже гарний виклад про гендерні ролі в тих радянських плакатах, як метафори конструювалися через образи чоловіка чи жінки. І там теж досить цікавий і корисний матеріал. Може бути для всіх, хто цікавиться visual studies, чи візуальною культурою, чи історією, чи аніме, як візуально конструює певні моделі і ідентичності, про що любить теж наголошувати пан Сергій. Я, може, маю наостанок запитання для Василя про те, хто переміг. Та? Ну, типу, я так, ну, можливо, я помиляюся, але мені здається, пафос теж, як сказав пан Сергій, твоєї книги, він був в тому, що як не намагались, як не контролювали, але все рівно ця отрута пролізла, і так якби вона трошки роз'їла цей радянський проект зсередини. Моє питання просте. Чи ти дійсно віриш, що це щось роз'їло? Чи це радше в тебе така фігура дослідника, який хоче підкреслити свій аргумент? Наскільки воно мало силу це щось розхитати? Може, скажи нам? Чи на прощання кілька слів? Я цитую Шевцова. Дуже гарний художник плаката Георгій Шевцов з Києва. Багато зробив, дуже багато робіт, успішний автор. І
Це його слова, форма вбиває. Це він, це його словосполучення, форма вбиває. Тобто, якщо ти бачиш цей комуністичний лозунг і цю іконографію, яка була, ну, якби звична, але ти бачиш його в цій нерадянській стилістиці, тут треба що зрозуміти, що глядач пересічний це сприймав, ну, не як поп-арт в сенсі вже такому постмодерному, тому що він не знав цієї всієї масової культури, не мав довкола. Тобто це не є так, як сприймали поп-арт американці, які це все довкола бачили, і це для них було цитування, так? А сприймав як щось свіже, нове, передове, і чим можна захоплюватися. І відповідно, це є не співпадіння форми зі змістом. Ну, тобто тут як сказати, коли ти одною ногою там, другою там, ти роз'їжджаєшся на шпагаті. Тобто, може, скільки завгодно Хрущов там з Ніксоном, який це 59-й рік, коли він там їздив і дискутував, ця дискусія. Це президентне. Так, 59-й рік, що хто кращий, хто передовіший, у кого кольоровий телевізор, там пральна машинка, а хто там ракети, ну, хто перемагає, так? Але видно, що якщо естетика, бо ми тут говоримо про естетику, ми говоримо, що красивіше, що привабливіше, що ефектніше. Якщо естетика перемагає західна, то вже зміст цих традиційних там сільськогосподарських плакатів чи політичних, чи так далі, він слабший. Ну, він так чи інакше вже не сприймається так, як це було раніше. І в цьому сенсі мені здається, що Шевцов правий. І я думаю, що звичайно, багато чинників. Тут ми не можемо сказати, що ось було цих десяток чи кілька десятків художників плакати, які повалили Радянський Союз. Звичайно, що ні. Але мені важлива масовість. Мені важлива масовість, тому що їх це було, може, й мало, але коли це тисячі, і коли це всюди висить, і коли люди, ну, якось уявляють собі, що таке сучасне, що таке привабливе, то це важливо. Це правильно, от каже професор Жук, це ідеологічна, так би мовити, війна і боротьба, а не просто собі таке, от, знаєте, якась там маргінальна естрада. Це важливо для ідеології. У мене є одне зауваження. Останнє, щоб ми закінчили цю розмову. Що не вистачало у пана Василя в лекції, це пов'язано з сьогоднішньою ситуацією в пострадянському просторі. Бо ця західна трута – це не просто фігура мови, не гіпербола. Це зараз стратегія ФСБ і російської КДБ верхівки, олігархії. Розумієте, перший урок цієї лекції для путінського режиму і для росіян, які контролюють їх частину світу, є в тому, що ми повинні навчитися захищатися від цієї отрути. Якщо ви зараз проаналізуєте те, що друкується в Росії таким так званим Foundation Російський мір, я не знаю, як вони називають зараз, вони використовують український досвід як failure, як failed experiment. Україна не змогла захиститися від цієї західної отрути, яка прийшла з Соросом, спочатку з плакатами, з бітломанією, рок-музикою, дискотеками. І вони повинні захищати цей простір. Дивіться, до цього дійшло, що вони там фашистів роблять героями і так далі. Це прийшло з Заходу, з Канади, з Америки. І перший урок
боротьби з західною отрутою для путінського режиму – це збудувати ідентичність, використовуючи інший культурний фон – folk culture. Православна культура Російської імперії. Все, що заважає, це погано. Вони навіть дозволяють там хіп-хоп робити, але хіп-хоп не хіп-хоп буде про секс, про все, але хіп-хоп ніколи не буде як американський хіп-хоп, використовуючи політичні ідеї. І це різниця з іншими пострадянськими країнами, особисто з Прибалтикою, з України і так далі. І вони використовують зараз приклад Білорусі. Дивіться, як ця західна отрута зруйнувала, спробувала зруйнувати наших друзів. Так що доповідь, лекція Василя Косєва – це не тільки історичний аналіз того, що було. Це нагадування нам, як важливо розуміти те, що зараз коїться в пострадянському просторі. Так що лекція Василя – це дуже важливе нагадування всім нам. Бо якщо українська державність не буде використовувати українську ідентичність в цьому культурному просторі, ми програємо. Ми програємо зараз, зараз. Я вже сказав про Волинь, о, Дніпро, це щось страшне. Там один шансон російський, це таке. Так що, закінчуючи нашу дискусію, я повинен сказати дякую Василю за нагадування всім нам, що це не просто абстрактна ідея, абстрактна дискусія. Це ідея про всіх нас, щоб ми пам'ятали про це, а не забули, збагачуючись чи живучи краще і забуваючи наші витоки, нашу ідентичність. Бо ми всі армяни, росіяни, євреї, українці, які живуть в цьому, ми живемо в цій ідентичності української формації, не етнічної формації, а української формації. Ми повинні пам'ятати про це. Інакше ми. І зараз я відчуваю це тут, в Америці, бо багато моїх колег кажуть, вона ж програє, твоя Україна. Так що зробимо так, щоб ми не програли. Дякую. Дякую нашому сьогоднішньому лектору Василю, доктору Косєву. Спасибі велике. Дякую сьогоднішньому нашому коментатору, доктору Сергію Жуку. Спасибі вам. У нас сьогодні був телеміст Львів, Індіана. І ми майже повторили 80-ті тільки з іншими медіа. Спасибі всім, хто на тому боці в Ютубі нас слухали і дивилися. І також запрошуємо стежити за анонсами Центру міської історії, доєднуватися до наших подій. Останньо хочу нагадати, що цей проект реалізовується у співпраці Центру міської історії та Інституту Адама Міцкевича. Це державна інституція з Польщі. І ми намагаємося робити такі транснаціональні трошки перспективи для того, щоб виходити за межі своїх тут локальних чи національних історій. Ще раз всім дякую і до зустрічі онлайн. Дякую.